Ольга Матюшок з однорічною донькою Марією приїхали на лікування в обласну дитячу лікарню з Березнівщини. З самого народження ми все по лікарнях. У нас вроджена вада спинного головного мозку, тому ми маємо постійно бути на обстеженні. Жінка розповідає, що зазвичай доводилося шукати прихисток у знайомих. Тепер є можливість переночувати в медзакладі і бути поруч з дитиною. Це дуже зручно, коли можна і кави попити, і з дитиною погратися, і помитися, постирати одежу. Сімейну кімнату для тимчасового перебування батьків реалізувала благодійна організація «Фундація Діма Рональда Макдональда» в Україні спільно з міжнародними партнерами. Її вартість склала майже 5 мільйонів гривень. На дану кімнату надали кошти наші дорогі партнери і друзі Церкви Ісуса Христа Святих Останніх Днів. В сімейній кімнаті Рональда Макдональда чергуватимуть адміністратори, наші штатні працівники, які зустрічатимуть родини, які піклуватимуться про них, які забезпечуватимуть комфорт, безпеку і чистоту. На площі 130 квадратних метрів облаштували 3 спальних кімнати, дитячу кухню та пральню. Чи вони в реанімації, чи вони в онкології, вони можуть сюди прийти на годину, на дві, декілька разів на день прийти. Можуть просто побути, просто погратися, відпочити. До цього тут було відділення неонатології недоношених. Ми їх перемістили в інше відділення, гарно відремонтоване. Зі слів керівника обласної дитячої лікарні Віталія Бойка, на Рівненщині проживає 256 тисяч дітей. Щороку їхній медзаклад лікує приблизно 10 тисяч пацієнтів. Катерина Сірук, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.